Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про економічну ситуацію в Україні, інфляцію, яка зростає, закордонну допомогу і про те, що очікувати українцям найближчим часом із цінами на полицях магазинів. Детальніше мені про це розповість доктор економічних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки Микола Карлін. Вітаю вас. Доброго дня. Радий вас бачити у студії. Найперше, що помічають, в принципі, громадяни, коли розуміють, що щось відбувається не так з економікою, це ціни в магазинах. Вже всі, мені здається, навіть стомилися жартувати про дорогі яйця. Але ми з вами спробуємо пояснити взагалі, чому так відбувається. І чи справді у підвищенні цін винні кінцеві продавці, які безпосередньо виставляють товари на полиці і продають нам із вами як споживачам? Відповідь буде тільки частково. Винні кінцеві продавці. В найбільшій мірі цьому сприяє друк грошей державою, кілька сотень мільярдів за цей рік. Чому це відбувається? Тут державу теж винити не можна. У нас війна, і та допомога, яка йде, міжнародна допомога від МВФ, ну, МВФ значно менше, насамперед це США найбільшу допомогу дають. На сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, це приблизно 28 мільярдів вони надали допомогу. Причому, звертаю вашу увагу, це в основному гранти. Тобто ми можемо витрачати, як ми вважаємо, куди потрібно, але єдина проблема, яка виникає і в США, коли надають нам допомогу, і в ЄС, не допускайте корупції при розподілі цих грошей. Ми ще з вами детальніше згодом поспілкуємося про гроші із-за кордону, але якщо безпосередньо про ціни. Ви сказали, що частково лише винні безпосередньо продавці, то яка вина може бути у них в підвищенні ціни? Ви наприклад, знаєте, ми економісти завжди аналізуємо закони попиту і пропозиції. Оскільки попит зростає, не дивлячись на те, що дуже багато людей виїхало, люди зараз роблять запаси, і це правильно, набагато продовольчих товарів, тому що невідомо, як далі буде. Якщо росіяни так далі будуть бомбити об'єкти критичної інфраструктури, то світла, ну, на довгий час не буде. Це вже і Луцьку відомо. Я, наприклад, живу в тому районі біля 26-ї школи, де нас постійно відключають, на відміну від інших районів. Ну, це зрозуміло чому. Далі, коли інфраструктура розбивається енергетично, використовують дизель-генератори, а їх затрати на їх використання набагато більше. І, відповідно, підприємці змушені вкладати ці вартість того ж палива для дизель-генераторів, інші додаткові витрати у вартість продукції. Тут нічого не зробиш. Так що от тому я, ну, є ще ряд причин інших, але я тому і кажу, що тільки частково винні підприємці. Вони зобов'язані покривати свої витрати. Не думайте, що вони там, ну, може, за виключенням деяких спекулятивних транзакції, то може там і є. Але, як правило, ну, зараз багато підприємців розуміють, що війна, і дерти останню свитку з споживача не можна. Які ще причини ви можете назвати, окрім, відповідно, інфляції, друку грошей і певних закладень в ціну затрат на, взагалі, зберігання, принаймні, продукту? Причина теж дуже відома всім. Значна частина птахофабрики, якщо беремо яйця, розбит, знищено. В тому числі в Криму, захоплено в свій час. В тому числі на півдні. Розбита, розграбована, знищена. Відомий мільярдер Бахматюк недавно заявив, що якщо далі така ситуація буде, ми можемо втратити маточне поголов'я курей. Приблизно та сама ситуація по свиням, великому рогатові, великій рогатій худобі і так далі. Просто дуже багато знищено. А завозити маточне погоління, це, повірте, це дуже дорого. І відновлення поголілля – це не один рік. Так що хто його знає, що буде з яйцями і далі.
Якщо говорити не про курятину, не про яйця, не про м'ясо, а, наприклад, про крупи або ж овочі. Цей сезон, по суті, врожаю вже збору минув. Що ви тут можете спрогнозувати? Чи залишаться ціни, принаймні, на популярні крупи, такі як там гречка, на тому ж рівні? Ну, відносно гречки, зразу можу сказати, що гречку споживає населення кількох країн, насамперед Україна. Тому особливо гречка не експортується, а той урожай, який в нас є, з урахуванням значної частини населення, яке виїхало, того урожаю гречки вистачить за всіма прогнозами. Тобто не слід очікувати підвищення цін із-за нестачі. Єдине, що повторюю, переробка може бути розбита, переробні підприємства можуть бути розбиті рашистською авіацією чи дронами іранськими і так далі. Тому ще раз повторюю, тут ситуація більш-менш. По іншим крупам ситуація, ви знаєте, дві протилежних тенденції. Як вони складуться, як вони будуть взаємодіяти. З однієї сторони, урожай в нас цьому році значно менше в силу відомих причин. Але з другої сторони, у нас зменшилась кілька споживачів каші. Каші українці не дуже люблять, давайте чесно казати. На Волині це в основному картопля. Так що з точки зору кількості споживачів, тут ситуація на користь загального ринку. Але іще одна проблема. Ми не встигаємо вивезти урожай минулих років. Його прийдеться переробляти. А якщо, не дай Бог, значна частина його пропаде, то прийдеться переробляти на корми для худоби. Ось де проблема. Не дай Бог, знову зупиниться зерновий коридор, а ми повинні були вивезти більше 25 мільйонів тонн зернових. Вивезли поки на сьогоднішній день, там плюс-мінус біля 10. Зерновий коридор пропонують і планують розширити за допомогою Дунаю і вже, відповідно, річкою перевозити зернові. Чи може це якось допомогти в цьому питанні? Питання стоїть в тому, що це не зовсім вигідно нашим агровиробникам і трейдерам. Ці логістичні витрати дуже дорогі. Перевозка таким шляхом буде значно дорожча, ніж через Чорне море. І вже багато виробників говорять, що їм не зовсім вигідно експортувати. А найгірше це автомобілями, цими великими вагомозами, які ми бачимо по Волині. Це за рахунок того, що вантажне морське маленька, судно. Маленька партія, інша, маленька партія і великі витрати на той же бензин, дізель. Тут от в чому проблема. Уточню зразу і за овочі. Ви вже згадали про те, що волиняни здебільшого надають перевагу картоплі в харчуванні. Що тут, яка ситуація, яку ви прогнозуєте? На жаль, не дуже вдалий урожай в цьому році по бурякам, по моркві, знаєте, залило. Місяць, більше місяця заливало Волині, якщо беремо Волинь. Але подібна ситуація і в багатьох областях. Так що, за прогнозами, до кінця року овочі борщового набору, за різними експертними оцінками, ну, десь на 10-15% підвищить. Як буде після нового року, важко зараз сказати. Наразі інфляція є понад 20%, якщо я не помиляюсь, можливо, ви помиляєтесь. На сьогоднішній день ми виходимо майже на 30%, трошки менше. На кінець року заплановано 30%. Чи можна якимось чином її стабілізувати, принаймні, на цьому рівні, якщо не спробувати зменшити? Що може для цього зробити? Поки не виходить. Згідно бюджету на 2023 рік, рівень інфляції запланований був 30%, зараз зменшили до 28%. Єдиний спосіб боротьби з інфляцією – це насичення ринку товарами, причому підвищеного попиту. От для нас зараз дуже ціни різко пішли на будівельні матеріали. Це відомо чому. Зараз багато людей, які повернулися, ремонтують свої оселі. Як боротися з інфляцією? Ну, тут стандарт зменшувати споживання тих чи інших товарів, в тому числі соціальне споживання, вибачте, ну, по-другому не буває. Треба зменшувати видатки, щоб була менша інфляція. І збільшувати доходи, тобто збільшити надходження від податків. Тому мінімізувати перше – це тіньову економіку, мінімізувати корупцію. Це стандартні методи. Ніхто більше нічого не скаже. Тобто, чим більше українці чесно сплачують податків, тим менше інфляція взагалі?
Тим більше доходи держави, відповідно, не треба друкувати додаткові гроші, які провокують інфляцію. Угу. І ще одне питання тоді одразу про інфляцію. Зазвичай економісти, коли говорять про цей процес, все-таки називають його більш позитивним, ніж негативним. Тому що ніби відбувається зріст економіки, так, от більше купують і так далі. Інфляція на рівні 30%, так як ви сказали. Це досі позитивне враження? Ситуація взагалі? Чи ні? Взагалі нормальної інфляції не буває, треба жити по коштам, які затрати, такі, які доходи, такі затрати. В економічній теорії вважається, що нормальний рівень інфляції для розвинутих країн – це 2-4%, для нас трошки більше, а критичний рівень інфляції, так звана червона лінія – 10% в рік. Це критично, держава повинна моментально зменшувати видатки і збільшувати доходи. У нас, я вам сказав, в цьому році ми виходимо на 30%, ну так всі експерти називають, наступний рік заплановано 28%. Тобто ми давно перейшли цю межу. Але питання зрозуміло чому. Війна, нестача доходів, розбита за різними оцінками від 40 до 40% наших підприємств, які надають відповідну продукцію і надають доходи держави. Взагалі ВВП в цьому році теж за різними оцінками, вибачте, вилки буде називати, від 30-35, а дехто називає, оскільки зараз, ви бачите, що роблять росіяни, розбивають наші інфраструктурні об'єкти, відповідно, без електрики залишаються наші провідні підприємства. Може бути і 40%. При такому падінні ВВП, ну, єдине нас спасає міжнародна допомога, щоб у нас інфляція і, відповідно, курс долара не зростав шаленими темпами. Про міжнародну допомогу ви вже згадували і на початку, і про близько 28 мільярдів доларів від США. Так само допомагають і з Європи. А Європейський Союз планує виділяти щомісячну певну суму, якщо я не помиляюсь, близько 1,5 мільярда євро на місяць. Чи може це якось допомогти зі стабілізацією? Значить, зараз за рахунками експертів, вибачте, що посилаюсь, бо свої розрахунки важко зробити. Десь нам в місяць не вистачає близько 5 мільярдів доларів, щоб покрити розрив. Тобто, якщо у нас доходи в бюджеті на 23-й рік, вже говоримо за 23-й рік, приблизно 1,3 трильйона, а видатки приблизно 2,6, оцю половину, що нам не вистачає, покриває міжнародна допомога. Тобто, грубо ці 5 мільярдів. Є надія, дуже велика, я хотів би заспокоїти багатьох глядачів, які нас дивляться і слухають, і Америка, Сполучені Штати, і ЄС взяли на себе дуже серйозні зобов'язання. МВФ, не дивлячись на певні проблеми, обіцяє нам солідну допомогу, окремі країни. Тобто всі розуміють, що ми захищаємо демократичний світ. Тому оці 5 мільярдів, які нам не вистачає, дуже надіємося, що в цьому році ми будемо щомісячно отримувати. Єдина проблема, якщо буде розрив, тобто у нас видатки є, а ці своєчасно не приходять кошти, а повірте, що їх не так просто отримати, тоді прийдеться додруковувати гроші. За розрахунками, ну, це говорять як крайній випадок. Прийдеться додруковувати більше 30 мільярдів. Якщо не своєчасно, нам ці гроші будуть приходити. Поки ж це не заплановано в бюджеті. І ще один нюанс. Я теж хотів би звернути увагу наших шановних глядачів на те, що є велика надія, що міжнародна допомога в значній мірі буде знаходити в формі грантів. В чому особливість грантів? Їх не треба повертати. Відповідно, це різко збільшить доходну частину нашого бюджету і зменшить державний борг. Крім того, нам ті кредити, які надають, вони надають під дуже пільгові умови, треба чесно казати. Їх треба буде повертати, але вони надаються під дуже пільгові умови. Оце і дає мені стверджувати, що наступний рік буде, ну, трошки гірший, зрозуміло, за рахунок інфляції, бо ціни будуть зростати. Але в межах контрольованої інфляції, в межах, ну, не цього року, але будемо надіятися на краще. Так. Не на гірше. Надіємося і на те, що зможемо відбити певні репарації. Адже Європейський Союз і Сполучені Штати вже заморозили рахунки Росії, які були у міжнародних фінансових інституціях. Чи вірите ви в цей процес?
Я не користуюсь терміном «вірю, не вірю», я користуюсь фактами. А факти такі, що заморожені активи – це не означає, що вони конфісковані. А щоб конфіскувати і направити на допомогу Україні, кожна країна, наголошую, кожна країна повинна прийняти відповідні закони. Відповідно, власник цих активів буде судитися. Це десятки років може затягнутися. Багато, найближчим часом на це розраховувати не варто. Я думаю, що на найближчих 5 років, як мінімум. Ну, повторюю, це моє оціночне судження. Може, крім того, на ці гроші претендують не тільки в Україні, а претендують багато підприємств, які вивели з Росії активи, а це втрати десятки мільярдів великим фірмам. Вони теж претендують, і вони можуть бути в першу чергу отримати ці гроші. Бо це, наприклад, кожна країна, повторюю, не ЄС, не МВФ, не мають права це робити. Це кожна країна на законодавчому рівні буде вирішувати це. Ми не можемо зараз отримати гроші за конфісковані яхти, там, автомобілі дорогі, які арештували в багатьох країнах Європи. А ви говорите про активи Центробанку, там найбільші гроші, більше 300 мільярдів доларів активи Центробанку по світі заморожено, в тому числі США. Взагалі, розумієте, ви думаєте, що Путін ядерною зброєю лякає весь світ? Він же не просто. Одна із причин, неофіційно говориться про те, якщо ви, не дай Бог, конфіскуєте активи Російського центрального банку, які в ваших банках, наслідки будуть дуже непевні для світу. Зрозумів і почув вас. Ви вже неодноразово згадували під час нашої розмови і про бюджет на 2023 рік, зокрема, яким передбачена і інфляція на рівні близько 28%. Окрім того, згідно бюджету на наступний рік передбачений і друк гривні. Як це вплине на економіку, за вашими прогнозами, і скільки планують взагалі надрукувати? Повторюю, тут питання в тому, що гривні в банках понад міру. І нам треба використовувати ті гроші, які є в населенні і в банках. Не треба друкувати. Треба використовувати ці гроші. А ці гроші можна використовувати за рахунок надання пільгових кредитів. Якщо б держава розширила пільгове кредитування під державні гарантії, то банки наситили б нашу економіку додатковими кредитними грошима, і, відповідно, не треба було ці гроші додруковувати. Я повторюю, планується додруковувати гроші тільки у випадку, якщо в нас будуть касові розриви. Тобто Захід замість 5 мільярдів дав цей місяць 3 мільярди, от нам прийдеться певну суму додруковувати. Ну і крім того, я хотів би звернути вашу увагу, що дуже цікавий момент, це вже стосується курсу гривні по відношенню до долара, запропонував в кінці жовтня Національний банк України. Тобто, щоб люди не купляли за готівку долари, тому це на чорному ринку, вони запропонували, якщо ви в банках маєте депозити, і, наприклад, не менше 100 тисяч, ви можете ці 100 тисяч поміняти на відповідну суму доларів по курсу Національного банку 36,6. Через певний термін, коли півроку, наприклад, закінчилось, вам треба гроші, відповідно, Національний банк, в особі конкретних банків, повертає вам не долари, а готівку. І на це звертає вашу увагу. Готівка в гривнях, не долари повертає. Він йде на таку зустріч. То чому люди багато купляють доларів? Бояться інфляції. Ви бачите, яка ситуація. Це нормальна поведінка нормальних людей на нормальній ситуації. Але чи можете ви зараз порекомендувати населенню все ж таки скористатися якимись депозитами, хоча б на мінімальні суми, за можливості, звісно, кожної особи і кожного домогосподарства, аби підтримувати хоча б таким чином економіку? Якщо ми вважаємо себе патріотами, то я рекомендую людям, які мають вдома певні запаси готівки, частину покласти на депозит. Особливо це стосується тих районів, де йдуть бойові дії, і люди змушені виїжджати. Все-таки, якщо, наприклад, у вас є картка в якомусь банку, то якщо ви, наприклад, не в Балаклії чи в Ізюмі, ті, слава Богу, їх звільнили,
ви можете приїхати до нас в Луцьк і зняти ці гроші. І навіть за кордоном це можна? І за кордоном. Ну, там зараз пішли обмеження, вже багато країн починають це обмежувати. Але, тим не менше, тобто, якщо, ну, взагалі принцип п'яти пальців. Свої заощадження треба розкладувати 5 корзин. Якщо хочете, назву які. Ну, це вже інша, напевно, економічна освіта, але якщо можете, хоча б декілька назвіть, що можна ще використати для збереження коштів, окрім депозитів? Дуже хороший засіб збереження своїх коштів – це вкладення в землю. Угу. Якщо є можливість, купіть дачу, купіть нерухомість за містом. Повірте, вона з часом буде дуже зростати, особливо під Луцьком. Ну, у нас, ну, ясно, що всі бояться, що, не дай Бог, Білорусі з подачі Росії і російські війська можуть піти. Да, це, звісно, проблема. Ну, слава Богу, поки все це регулюється. Далі, у кого є надмірна велика кількість грошей? Ну, це традиційно, це золото, ювелірні вироби. У кого дуже багато грошей, це насамперед, для того, щоб зберегти свої гроші і передати нащадкам, це картини. Це дуже вигідно. Антикваріат меншими, а картини, вони з кожним роком будуть дорожчати. Зрозуміло. Цікаві варіанти, звісно, але потрібно мати чимало грошей для того. Дуже. Поки що українці не настільки заможні. Ні, 10% населення дуже заможні. Ну, отже, вони зможуть скористатися цими порадами. А вони користуються, не користуються. Ви говорили про те, що економіку може стимулювати і якісь пільгові кредити. У бюджеті на 2023 рік передбачені іпотечні кредити від держави і взагалі збільшення видатків на них. Чи може це якимось чином допомогти, чи цього мало? Вкрай мало. Угу. Вкрай мало. Ми давно вже багато років з нашим волинським бізнесом, з представниками пропонуємо дуже простий варіант. В першу чергу надавати ці кредити пільговим категоріям. Ну, в даному випадку це інвалідам війни. Інвалідам війни. В другу чергу це тим вимушеним переселенцям, щоб вони хоч якесь житло могли собі побудувати, придбати. Та сума, яка виділена, це, там, якщо не помиляюсь, кілька десятків мільярдів, це дуже добре, але в сьогоднішніх умовах це дуже мало. Оскільки за різними оцінками у нас розбито інфраструктурних об'єктів більше, ніж на 300 мільярдів доларів, а взагалі втрати більше 1 трильйона доларів. І дуже багато людей, я бачив останні цифри, десь кілька мільйонів втратили своє житло. Тому от, а розумієте, чому це дуже важливо? Існує мультиплікатор. Вам економісти всі скажуть. От якщо в державі є можливість невелику кількість грошей кудись вкласти, найкраще вкладати в автомобілі будування, в народний автомобіль, наголошую, народний автомобіль, дешевий, доступний. І друге – це житлове будівництво. Насамперед, житлове будівництво. Починає розвивати житлове будівництво, починають розвивати всі суміжні галузі. Металургія, хімія, треба освітянам платити зарплату, лікарям, які будуть лікувати і робітників, зайнятих на цьому будівництві, їхніх дітей і так далі. Колись прикидки були, якщо б у нас наш ЛУАЗ працював так, як треба, і ті мав обсяги випуску, які, то нам ЛУАЗу вистачило, щоб годувати весь Луцьк. В плані податків маєте на увазі? І в плані податків, і в плані зарплати зайнятим. Тобто беремо 4 людини зайнятих, і 2 людини працювали б на ЛУАЗі, і там би було кілька тисяч зайнятих, беремо коефіцієнт мультиплікації по автомобілям, це приблизно до 7. Тобто рахуйте, скільки зайнято, наприклад, там 3 тисячі на ЛУАЗі, можемо на 7 зв'язаних галузей, і множимо ще на 3 або на 4 члена сім'ї. Розумієте, тут оці дві галузі можуть витягнути після війни нашу економіку. Тобто наразі, в принципі, якщо не говорити про автомобілебудування, яке, можна сказати, в занепаді в Україні, варто робити ставку саме на житлове будівництво. Будівництво житла, в першу чергу. Зрозуміло. Також у бюджеті передбачають зростання і курсу долара до близько 50 гривень. Чи справді він зможе... Не зовсім я з вами згоден.
Значить, скажіть, це 50 гривень на кінець року. Uh-huh. А це значить, а середня там передбачено 42 по року. Тобто може бути, як зараз, от кілька днів назад було, і менше 40, і більше 40, і 42, і 45. Тобто ми говоримо про середнє 42? Десь приблизно на 42. Дехто каже 45, ну побачимо, поки такі цифри записані. Тобто це не означає, що завтра треба бігти і купляти долар. Ви можете програти на різниці. Угу. Хоча ще один із методів збереження своїх грошей від інфляції – це вкладення в валюту, іноземну валюту. Угу. Але все ж питання у тому, що уряд в своєму законопроєкті про бюджет 2023 року для України передбачає, що курс долара не підніметься вище 50 гривень, а це можна навіть назвати такою психологічною позначкою, яка достатньо неприємна, так би мовити. Чи дійсно він може втриматися ось на цьому рівні, про який ви кажете, навіть менше, навіть середньо, там близько 42? На мій погляд, це особисте, можна зі мною не погодитись. Але, в принципі, ну, є дуже велика надія, що уряду вдасться це утримати. Ну, зрозуміло, якщо не буде різкого погіршення ситуації на фронтах. Наступу російських військ весною 2023 року. Путін спить і бачить, щоб захопити значну частину України, як кажуть, захоплення України 2.0. Віримо в те, що його сон скоро припиниться, а водночас і в стабільний курс долара. Зокрема, ще уточню щодо долара, це про те, що минулі тижні він досить таки впав. Ви казали, навіть було до 40 гривень на чорному ринку, так би мовити, в обмінниках. Що тут на нього так вплинуло, і чи є це позитивним явищем, позитивним якимось сигналом? Є, зрозуміло, що є. Тут головне, щоб не було різких коливань. Був 40, став 30, був 40, став 50. Оцього не повинен Національний банк допускати. Він цього не допускає, повірте. Кожний тиждень він випускає на ринок, в банки, десь приблизно 500, десь в середньому 500 мільйонів доларів. Ну, іноземної валюти, якщо в долари перерахувати. І це дозволяє стабілізувати ці коливання. Тобто Національний банк за цим слідкує, щоб не було таких різких коливань. Питання, де взялись долари? Ну, зерно. Почався експорт зерна. Хай там не таких обсягах, як планувалося раніше. Пішли долари. Пішли долари в країну. Пішли допомоги, які раніше затримувались міжнародні. Тобто це два основних чинника. Ну і ще один такий чинник. Ми значну частину грошей можемо отримати за рахунок і збільшення надходжень від податків, які можна використати для купівлі іноземної валюти. Тобто гроші надходять, можна використати для купівлі. Це невеликі суми, але Національний банк, якщо ви звернете увагу періодично або кілька десятків, або кілька раніше, кілька сотень мільйонів, він на вільному ринку закуповував. Також бюджетом передбачено і зниження доходу, зокрема, і від ПДВ. Але водночас під час нашої розмови ми розмовляли про те, що все ж таки попит на найзатребуваніші товари, зокрема, продукти харчування, все ж таки зростає або принаймні залишається на тому ж рівні, тому що люди намагаються зберегти собі запаси. І ми, купуючи в магазині, завжди бачимо внизу чеку ще значення ПДВ і його оплачуємо. Чому йдеться про зниження? На жаль, якщо подивитись доходи бюджету на 2023 рік, мова йде не про зниження ставки ПДВ, а зниження обсягу надходження. Я маю на увазі надходження. Від ПДВ. У нас зменшуються обсяги надходження. Ну, якщо подивитись структуру доходів по податкам, основні доходи, як не дивно, в цьому на наступний рік будуть давати непрямі податки. Це ПДВ і акциз, акцизний податок. Причому значну частину серед непрямих податків буде давати так званий ввізний ПДВ. Тобто ті товари, які ввозяться в Україну, вони, ну, по більшості, абсолютній більшості, треба платити ПДВ. Угу. Так от заплановане зниження імпорту по ПДВ. Угу. Тобто обсяги повинні бути знижені. Ну, тут залежить від інфляції. Тут, знаєте, інфляція має плюси і мінуси. Плюси – це збільшення доходів в короткотерміновій перспективі бюджету. Тому що ціни збільшились, база збільшилась, ПДВ береться з більшої суми.
Але з другої сторони і витрати зростають. Купляємо за кордоном якісь товари, а там же своя інфляція. До речі, я вам не сказав, одна із причин інфляції у цьому році і наступному – це так звана інфляція європейська. Там різко пішла інфляція, більше 10% в багатьох країнах. Відповідно, це лягає на вартість товарів, які йдуть в Україну. Ну, побачимо. Але є дуже велика проблема з тим, що все-таки обсяги доходу по ПДВ зменшаться. Не тому, що там хтось щось хоче робити, треба знижувати ставки. Хоча, до речі, це дуже хороша ідея. В Європі, ми кандидати в члени ЄС, три ставки базових. Мінімальна 5-8% на найбільш ходові товари, тобто які ми з вами купуємо кожен день. Угу. Далі базова ставка 14-18% ПДВ. Ну і на престижні товари 22-25%. На кшталт автомобілів, так? В Україні теж діє, наскільки я розумію, дві ставки ПДВ, загальна 20 і на ліки 7%. Краще б її не було, тому що це підвищує витрати насамперед малозабезпечених громадян, але це дає дуже хороші доходи держави. Пропонують в Україні взагалі зменшити цю ставку до 10% і зробити зовсім інакшу систему оподаткування, де 10% із доходу, 10% із зарплати і 10% загальне ПДВ для усіх товарів. Що ви про це думаєте? Чи не категоричний противник? Я вже майже 40 років займаюся цими питаннями. Я не вірю в такі подібні ідеї. Чому? Як бюджетник, я вам скажу, бюджет будується на кількох десятках податків, бо податки надходження – це основні надходження. 70-80% надходження, в багатьох країнах 90%. Надходження до бюджету – це податки. Серед податків в більшості країн світу непрямі податки досягають майже половини. Хоча це вважається не зовсім правильно. А прямі податки, прибутковий податок з доходів громадян і інші, відповідно, вони трошки більше, ніж половина. Якщо ми будемо ставку робити на ці три податки по 10, мінус ЄСВ, єдиний соціальний внесок, що пропонується, я взагалі, люди добрі, перед тим, як пропонувати це, подивіться, скільки втратить бюджет. І особливо ЄСВ, якщо ми відмінимо. А ще ми будемо пенсіонерів, з чого будемо пенсіонерів годувати? Ви надієтесь, що автори цих ідей, дуже молоді, амбітні доктори наук, вони не займаються бюджетом, ніколи не займалися. Я не тому, що там я захищаю, я сам критикую досить часто і Міністерство фінансів, і Центральний банк. Це нереально, найближчі, я не знаю, скільки років. Ніхто не будує на трьох податках доходи бюджету. Розумієте, в чому проблема? Якщо ми на одному податку з цих трьох не отримаємо, наприклад, по ПДВ не отримаємо, чим ми перекриємо? А так є інші податки, там десь втратили, там десь перекрили. На кількох податках будувати доходи бюджету, це, ви розумієте, це нонсенс, вибачте. Я вас почув і зрозумів. Окрім того, вже підсумовуючи тематику бюджету 2023 українського, чи вірите ви в те, що його можна буде здійснити? Тому що ми розуміємо, що це певний як план, як дорожня карта, кажуть, на наступний рік, але в умовах війни, мені здається, повністю дотриматися те, що там передбачено щодо курсу долара, щодо інфляції, щодо видатків і надходжень, напевно, буде складно. Є дуже велика надія. А одна із причин такої надії – те, що бюджет менший, ніж в минулому році, багато видатків менше, ніж в минулому році, він реальний, він реалістичний. Якщо ситуація буде покращуватись, економіка буде покращуватись, то є надія, що в другій половині 2023 року можна буде переглянути видатки бюджету в кращу сторону і зменшити інфляцію, всі інші. Ну і плюс допомога. І американці, незалежно хто там при владі, і ЄС, і багато країн демократичних, та ж Польща, вони зроблять все, щоб нам допомогти, як мінімум, відбити агресію Росії. Ну і не забувайте, що в Росії зараз дуже складна ситуація. Регіони починають бунтувати. І може бути так званий татарський варіант Татарстану, який просто відмовиться платити податки в центр.
І що ви зробите? Таке вже було. Будемо сподіватися, що цей бунт допоможе нам, принаймні, як Україні, як незалежній державі, пережити цю кризу і вийти з війни переможцями і відбудувати все те, що зараз зруйновано. Дякую вам, пане Миколо, за те, що завітали на ефір, розповіли про все, що відбувається з українською економікою і про те, що буде відбуватися у наступному році, враховуючи бюджет 2023, да, правильно. Ну і, звичайно, я сподіваюся, що українці почують вас і зрозуміють, що потрібно виводити гроші з тіньової економіки і принаймні вкладатися в якісь невеликі депозити, аби стимулювати українську економіку, українські банки працювати і таким чином заробляти. Дякую ще раз. Вам дякую. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися із нами протягом цього часу. Якщо маєте додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу, зокрема під цим відео у коментарях. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі і бережіть себе.